Друзі, всім привіт! Це Неймовірні UA. Сьогодні наш випуск про дуже крутий фонд, який робить надважливу справу – забезпечує наших медиків на передовій. І це не просто звичайні аптечки, які ми звикли бачити у кацапів, а справжня лікарня на спині. Але маємо до вас прохання. Підпишіться на наш канал. Більшість з вас дивиться без підписки. Поставте вподобайку. Це дасть можливість поширити це відео далі. Ну а ми погнали. Так виглядає вміст рюкзака бойового медика. Комусь, може, сьогодні не вистачило нашого рюкзака. Їх тупо не вистачало в світі. Біля $4000. Один. Оцей мішок з рюкзаком. Це просто чорна діра. Цю машину ми передаємо Азову. Але масштаб такий, що ніхто з ним не може впоратися. Наша задача – зробити повноцінний реанімобіль. Аби наші хлопці воювали, вбивали більше орків. Чим більше і якісніше ми їх підтримуємо, тим швидше ми переможемо. Фонд почався ще в 2014 році, коли почалася війна. Наші українці в Америці вирішили, що треба допомагати своїй батьківщині. Зробили благодійний фонд, який почав збирати пожертви і розбиратися в тактичній медицині. Ви медик, що ви розумієтеся? Ні, я не медик, але щоб цим займатися медиком не треба бути. Але ж треба розумітися. Так, звичайно, але це приходить з роками, з досвідом. Тобто є певні світові стандарти, які ми теж вивчаємо, на які ми дивимося, згідно яких ми це все збираємо. У 2014 році в нас були аптечки формату радянської армії, які ми зараз бачимо, трофейні російські аптечки з жгутами Есмарка. У нас були такі в 2014 році. Станом на 2022 рік наші аптечки це більш-менш наближається до натівської аптечки. Покажете, що складається наплічник? Це базова комплектація, це, умовно кажучи, велика аптечка. Розкажете, що тут? В нас основа основ – це кровоспинний турнікет. Далі це ізраїльські бандажі перев'язувальні. Це кровоспинні бинти, тобто тут це такий бинт для тампонади ран, але він просочений кровоспинною рідиною. Назофарингіальні трубки – це коли у людини пошкоджені дихальні шляхи, не може дихати самостійно. Оце м'які ноші, це для евакуації пораненого з червоної зони. Оце термоковдра, до речі, теж. От мало хто звертає увагу на те, що гіпотермія – це там в топ-5 причин смерті пораненого. Як хімічна грілка. Тобто поранений загортається в ковдру, в нього там є джерело тепла. Дуже потрібно, поки його везуть до медичного закладу. Бинти, але знову ж таки не українські, це готове тампонування рани фактично. Стропа, знову ж таки, для евакуації. Оклюзивні наліпки теж. Це вогнестрільні поранення грудної клітини, протиопікові, абдомінальний бандаж. Це коли значне поранення або на відірвані кінцівки, або на черевну порожнину. Одна коробка – це один наплічник. Тобто все це збирається, і потім людина отримує посилку і сама собі комплектує рюкзак. Це дуже важливо, бо в кожного медика свої уявлення про те, як ці речі групувати. Плюс мозок має запам'ятати, де що в нього лежить. Скільки медиків вже отримали ось такі коробочки? З 24 лютого ми зібрали вже близько 2000 рюкзаків. 2000 рюкзаків? І це набагато більше, ніж за весь період з 14 по 22. А як медики звертаються до вас? Просто у нас є посилання на анкету, заповнюється анкета, людина далі готова відповісти на кілька питань уточнюючих. Тобто ми питаємо, що саме потрібно, яка модель рюкзака. Тобто, якщо ви бачите, у нас є різні за кольором і розміром. Комусь треба 15 літрів, щоб 5 днів ходити в рейд без жодного там зв'язку і комунікації з зовнішнім світом. Це має бути максимально полегшена вага і максимально компактність. А якщо, наприклад, це фельдшер, який працює на евакуації на машині, у нього може бути там 40 літрів рюкзак, і то йому буде мало, бо в нього там просто лікарня на спині. Ми приймаємо цю заявку, дивимося, що конкретно одна людина там собі попросила, і під неї дійсно це ручна робота. Тобто нема стандарту. У нас часто питають, дайте перелік, що в рюкзаку. От нема цього стандартного переліку. Да, є якась умовна база,
але далі все збирається під конкретну людину. Тобто це ручна збірка. Базова комплектація, вона десь приблизно коштує $1000. Наш найдорожчий дотягнув до $4000. Це найдорожчі були там кілька екземплярів. Ну, в середньому це десь 1,5–2,5 тисячі. Тобто людина до цієї бази каже, а мені ще вузловий турнікет, це там ще плюс $270. А мені там тазову шину, а мені внутрішньокістковий доступ. І це такі більш складні речі, які дуже дорого коштують, і вони там докидаються. Да? Про вистачає, не вистачає. Всі хочуть почути, а скільки ще треба збирати, а чому не було там державного резерву. Ніхто, ніяка державна машина не могла бути, тим більше наша, не могла б фізично бути готовою до масштабів того, що відбувається. Коли навесні великі фонди, українські, неукраїнські, кинулися купувати в Україну кровоспинні турнікети, їх тупо не вистачало в світі. Тому що світові гіганти, виробники тактичної медицини, вони так само не були готові до таких обсягів закупівель. Ніяка точка на земній кулі не могла бути готова до того, що почнуться бойові дії масштабу Другої світової війни. Це нонсенс в 21 сторіччі. Але коли в нас за один місяць чисельність Збройних сил на передовій зростає від 50 тисяч до 1 мільйона людей, це фізично не можна було бути готовим, і це фізично не можна все забезпечити за кілька місяців. Масштаб такий, що ніхто з ним не може впоратись. Розумієте? От ми даємо рюкзак, він там умовно йде $1500. Людина через тиждень може прийти і сказати, вибачте, я вже все з нього витратив. Тому що в рюкзаку йде там 8-10 турнікетів. В людини за день, от це стандартна ситуація, в людини за день 48 поранених. Людині прилітає на позицію ракета, в людини 60 поранених. Наскільки їй вистачить цього рюкзака? На один раз. І то не вистачить. Тобто масштаб, просто масштаб, обсяг, от що тут, це просто чорна діра. Посилання на заявочку ми залишимо під цим відео. А згідно нової пошти важить коробка? До 20. До 10-15. До 20 кілограм на спині. 12-14. Це одне ваше приміщення? Чи їх таких багато? Звісно, ні. Так. Турнікети, тут бандажі, це ноші. А ось вони є і Будемо більші, і довго. менші, вони, так? відповідно, є двох розмірів, більші і менші. Да? Тобто ці компактні, їх можна взяти з собою кудись на вихід. Відповідно, це десь підтягнути до івака якогось. Американські ноші. Ці складаються навпіл, ці складаються в 4 рази. Угу. Медичні рюкзаки. Наприклад, один з варіантів, да, найбільший. Ну він важкий. Він нелегкий. Він нелегкий. І це він ще пустий, а його ще ж наповнюють. Це, наприклад, буде найменший рюкзак. Ось такий. Відповідно, він раза в 3 легше. Кілограм є. В минулому приміщенні бачили суто військові ноші. Це аналоги нарівських нож. Ті дорогі, дуже. То є от такі варіанти, більш прості. На минулому тижні їх прийшло 30 штук, 8 виїхало. 8 поїхало. Тут лежать рюкзаки, які були придбані комплектами. Але ми до нього докладали. Це насправді найдорожча комплектація, яка в нас була. 3900, біля $4000. Один. Оцей мішок з рюкзаком. Комусь, може, сьогодні не вистачило нашого рюкзака. І це є. Не без цього. Але робимо, що можемо. Ми в кожну посилку кладемо дитячі малюнки, каву, щось солодке. Відтоді, як ми помітили, що ти можеш прислати там на кілька тисяч доларів медицини, а людина буде дякувати, фотографувати тобі шоколадку, каву і дитячий малюнок. Один хлопець сказав, що, знаєте, от дякую вам за малюнки, бо командир побачив, реально, каже, розплакався, бо в нього вдома маленька дитина, дуже скучає. Людина відкриває коробку собі, перше, що вона бачить дитячі малюнки. І одразу з посмішкою тепло. Так, це однозначно позитивна емоція. Чи отримуєте відгуків від медиків з фронту? З таких конкретних випадків, от до нас недавно приходив медик, він був в Креміні, тоді ще на початку війни. Ми передали їм багато перев'язки,
бандажів. І оцей хлопець прийшов і показував фотографії поранених. І, значить, як він працював з цими там бандажами. І так показує одного хлопця в дуже тяжкому стані. Я кажу, ну що, це ж загиблий, напевно? Він каже, та ні, не загиблий. Була ампутація кінцівки, але чудом людина вижила. Такі випадки особливо якось надихають працювати далі. Звідки гроші? Це донати? Хто забезпечує вас фінансово? До початку осені ми взагалі працювали повністю на тих грошах, які були пожертвовані в лютому, в березні. Тобто, які це були суми? Ну, дивіться, от станом на зараз ми наближаємось до 5 мільйонів доларів. Левова частка цієї суми озвученої – це великі корпоративні пожертви закордонних компаній. Цінуємо там пожертви в 10, 20, 100 гривень, тому що з них теж насправді складаються дуже великі суми, на які ми купуємо все, що можна купити в Україні за гривні. Що ще відправляєте на фронт? Дивіться, коли працюєш постійно з сотнями медиків, не може не з'явитися питання машин. Ноші, гачки, покраска, паски безпеки. А ще паски безпеки ви зробили? Будуть, так. Ми ці машини знаходимо, купуємо, привозимо в Україну, а потім повністю ремонтуємо, дивимося, щоб вона була на ходу, щоб там нічого не зламалося. І після цього обладнуємо повністю під запит самого медика. Евакуаційні машини, вони діляться на два типи. Кейс-мобіль – це той, що вивозить з точки 0 і швидка там просто не може прийти. Там використовуються машини повнопривідні, це може бути джип, це повинна бути висока машина, повнопривідна. Швидку вже використовують на наступному етапі, тоді, коли вже надали оцю першу домедичну допомогу, і потім починають стабілізувати. Кладуть в швидку і вже швидкою вивозять в лікарню, там найближчу лікарню, можливо, далі. І вже від того, який шлях буде до наступної лікарні, залежить те, як ми обладнуємо наступні машини. Тобто, якщо машина на більш довгий проміжок, то, звичайно, туди потрібно більше обладнання. І в залежності від запиту медика ми перероблюємо ці машини. Вони нам розповідають, куди, що і як, і ми під них робимо. Покажете, як переобладнуєте? Каталки ми теж купуємо спеціальні, які автомобільні, які складаються, і було легко евакуйовувати. Там ще будуть у нас колії, по яким ця каталка буде заїжджати. І лікар має сидіти тут. З цієї сторони. З цієї сторони. Тут у нас буде апаратура, яку нам дає фонд Лека. В цій машині не буде багато обладнання. Основне, що ми купили, це каталку. Нам подарували дефібрилятор, і ми поставили кисневі балони для того, щоб надати першу медичну, це домедичну допомогу. І якраз те, чим надають домедичну допомогу, це те, що ви бачили у нас на складі. Те, чим ми пакуємо медичні рюкзаки. Ця машина повинна вивезти швидко з зони бойових дій до наступної машини, наприклад, швидкої, як ви бачили поруч. Цю машину ми передаємо Азову. Наша задача – зробити повноцінний реанімобіль для того, щоб можна було рятувати життя. І поранення ж різні бувають, різні стани бувають. Задача, щоб у медика було все під рукою, щоб стабілізувати, надати допомогу і довести до лікарні. Ми купили ШВЛ-апарат, ми купили відсмоктувач. Будуть 2 кисневих балони, один стаціонарний тут стоять і запасний буде там стоять. Дефібрилятор, Аптечки. Також ми будемо перефарбовувати машину по запиту. Кожен раз медики нам дають ТЗ, як треба перефарбувати, тому що у кожного підрозділу свій запит, як воно повинно виглядати. Женю, як так склалося, що ви, тендітна дівчинка, розбираєтеся в усьому цьому? Війна. Я волонтерю з 14-го року, і в мене дуже багато друзів, хто воює, частина з них медиків. І коли мені дзвонили, казали, мені треба машина, і я розуміла, що в мене немає виходу, мені просто треба шукати, вести. То я повністю організовую всі процеси, починаючи з пошуку машини, потім організація процесу, як її привезти в Україну і доставити її. Наприклад, медик нам каже, нам цю машину треба привезти Краматорськ. І після цього я вже починаю шукати, хто повезе. Буває таке, що я сама вожу машину. Тобто я можу водити і механіку, автомат. На свій день народження я з Польщі привезла броньовану машину, яку ми передали
Піски. Коли я сідала за кермо тієї машини, я не то, що в мене руки-ноги трусилися. Машина велика, загружена до потолка. Ми там везли і рюкзаки, і вак-апарати. Я не знаю, там 200 кілограм грузу в машині. І це Польща. Я ніколи не їздила в іншій країні за кермом на цій великій машині. Я перший раз пересікала кордон. Я нічого не знала. Я не знала, пропустять мене, не пропустять, як воно буде. Це було дуже страшно. Але я її привезла, ми її передали. От після цього всі ці машини. І ти вже така безстрашна. Скільки автівок ви вже відправили до медиків на фронт? З Лелекою Foundation ми відправили 15 машин вже. 15 автівок. Наша задача зробити якісно, щоб як можна більше людей було вивезено і щоб їх життя було врятовано. Чи були відгуки від медиків? Наприклад, перша автівка, яку ми передали, це броньований автомобіль. Ми його передали в Піски, і відгук, який ми почули від медиків, що машина вже дуже-дуже вся побита через постійні обстріли, але вона на ходу, і вона досі їздить і врятовує життя. Мені важливо знати цей зворотній зв'язок. Що відчуваєш? Я відчуваю полегшення, по-перше, що медик живий, і мені дуже хочеться, щоб було як можна більше живих. І чим більше і якісніше ми їх підтримуємо, тим швидше ми переможемо. Рома, ну до війни ви таким не займалися. Не займалася, але важко було насамперед, тільки перша машина була. А зараз вже пішло як по маслу. Не дуже складні роботи, аби наші хлопці воювали, добивали більше орків кожен день. Ми все одно намагаємось зробити як можна найкраще і найбільше, тому що від цього залежить життя. Друзі, вірте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, донатьте медикам. Кожен ваш донат реально рятує сотні життів. Ми ось вам показуємо, що роблять ваші гроші. Тому всі контакти, посилання залишаємо під цим відео. Давайте разом наближувати нашу перемогу.